Украина отметила государственный праздник – День соборности. 102 года назад два национальных образования – Украинская Народная Республика и Западноукраинская Народная Республика – объединились в независимую страну. Акт о воссоединении Украинской и Западноукраинской Народных Республик был подписан 22 января 1919 года. Документ огласили на Софиевской площади в Киеве. Объединяли четыре региона – Галичина, Буковина, Закарпатье и Приднепровье. А ровно за год до этого правительство Украинской Народной Республики, Центральная Рада, издала четвертый универсал – постановление о провозглашении независимости страны. Статус государственного праздника День соборности Украины получил в 1999 году. Питание соборности – это питання єдності народу, єдності нації. У нас фактично 2014 року остаточно вже оформилась наша сучасна українська політична нація. Але почалась війна, почалася агресія. Зараз ми переживаємо тяжкий період і економічний, і плюс оця пошість, пандемія і все інше. Але все це переживемо і не таке переживали. Процес відбувається розбудови нашої сучасної держави, сучасного суспільства. В Одесі традиційне возложення цвітів состоялось у пам'ятника Тарасу Шевченка. Свой взгляд на реализацию идеи соборности представил недавно назначенный глава областной государственной администрации Сергей Гриневецкий. Помните 1845 год Шевченко? Обнимитесь, брати мои, молю вас, благаю. Підстава для єдності – це, в першу чергу, соціально-економічний розвиток. Це створення національних інтересів, національної ідеї. Щоб об'єднатися, треба реалізувати соціально-економічні питання, які б покращили якість життя. Якщо покращується якість життя, підтримується економічний стан, зайнятість населення, то тоді зовсім по-іншому вирішуються питання культурні, мовні, етнічні, релігійні. І тоді ми можемо говорити про національні інтереси. Осуществлення цих планів залежить від взаєморозуміння всіх політичних сил. Найти спільний язик їм поки не вдалося.